Вечером в зале заседания исполкома состоялось посвящение депутатам Молодежной Рады. Всего кандидатами были 56 юных словучан. В состав молодежного депутатского корпуса избраны 35. С приветственным словом к молодым депутатам выступил мэр города Фомичев. Хочу вам подякувати за те, що під час виконання гімну України у всіх рука була на серці. На жаль, депутати міської ради цим не відрізняються в основному. Дякую вам за справжнє відношення, патріотичне відношення до своєї держави, до своєї країни. А майбутнє справді за вами. Майбутнє вже настало. Майбутнє, воно вже сьогодні. Мені приємно, що розширений вік молодіжної ради, тому що в нас сьогодні є запит на молодих політиків. Є запит в суспільстві, і Славутич не є осторонь цього процесу. В 2020 році точно будуть місцеві вибори. Я вас закликаю прийняти в цьому участь, ті, хто вже зможе це зробити, приходьте до міської ради. Змінюйте країну, змінюйте Славутич. Золота осінь Славутича 25+1 має класну тему в цьому році. Час для змін. І цей час справді настав. Ми потребуємо змін, як ніколи. Ми готові до цих змін. Ті зміни, які відбуваються в країні, у нас новий президент, нова Верховна Рада, нова влада, це все спонукає нас діяти самі. А той, хто діє, той завжди досягає успіху. Бути депутатом молодіжної ради – це велика відповідальність. Це означає, що я не байдужий, я готовий приймати рішення. Приймати рішення за всю молоду громаду міста. Це дуже відповідально. Зверніть на це увагу. В своїх рішеннях користуйтесь дуже простою формою. А чи моральне те рішення, яке я приймаю? На другому місці вже законність і все інше. Регламенти, порядки, моральність. Чи не порушує права іншої людини те рішення, яке я приймаю? І як депутат молодіжної ради, і просто як людина в цьому житті. Вітаю вас з обранням, бажаю вам плідної роботи, бажаю успіхів. Ми, безперечно, будемо до вас прислуховуватися, а ті, хто вже постарші, запрошую в велику політику. Приходьте в велику політику, в нас є для вас робота, і ми готові з вами поділитися цими повноваженнями. А старейший депутат взрослого депутатского корпуса Демидов Александр переделал одну строчку из известной песни «Прежде думай о родине» и пожелал молодым депутатам прежде думать о Славутиче, а потом о себе. Замглавы Молодежной Рады Дарья Меликан сделала короткий 5-минутный отчет о работе Молодежной Рады прошлого созыва. После отчетного доклада с коротким обращением к молодым депутатам выступила координатор Молодежной Рады Нина Еремина. Вы знаете, что я координатор Молодежной Рады. Нічого не роблю зайвого. Я тільки споглядаю і координую і, можливо, направляю. А так, ваш девіз? Все робиться самі. Ось так і живемо. Дякую вам за те, що... А затем и наступил этот торжественный момент, когда молодые депутаты получали удостоверение и им повязали галстуки славутичских депутатов Молодежной Рады майбутня Славутич. А затем депутаты Молодежной Рады приняли клятву и, кстати, подписались под ней. Мы, депутаты Молодежной Рады майбутнє Славутича, беремо на себе відповідальність представляти інтереси молоді на місцевому рівні.
прагнути досягнення високих європейських стандартів якості життя, спрямовувати свою діяльність на формування свідомого громадянського суспільства і, клянемося, добросовісно виконувати покладені на нас обов'язки. Клянемося! А вот кто из молодых депутатов станет лидером депутатского корпуса, мы узнаем после подсчета голосов завтра на игре «Хочу стать мэром». Интересно, что после торжественного заседания директор телекомпании «Медиадом» Демидов поспорил с одним из молодых депутатов, который утверждает, что кто-то из молодежной рады обязательно на следующих выборах в 2020 году станет депутатом взрослого Славутического совета. Это добавляет интереса к местным выборам в 2020 году.